Це реактор змішувач. Тут саме відбувається магія. Тут варяться маси. Технологиня виробництва органічної косметики в Хмельницькому Анастасія Баландіна робить антицелюлітну рідину. Готовий продукт досліджує на різні показники. Ми її зараз перевіряємо візуально, чи нема там ніяких включень, чи pH, власне, знаходиться в допустимих межах, чи можемо ми її вже далі відправляти на фасування. Під керівництвом Анастасії Баландіної народжується косметика для обличчя, тіла та волосся. Фасовану продукцію відправляють у цех пакування і комплектації. Працівниця цеху Ірина Вінярська наклеює етикетку на кондиціонер для волосся. Має бути все рівно, гарненько і якісно зроблено. Цього року косметичній компанії, зі слів її співзасновника Вадима Пилипчука, виповнюється 8 років. Її колектив складається з понад 70 працівників. Коли ти створюєш в Україні продукт, коли ти створюєш в Україні бренд, від розробки продукту, розробки пакування, левова частина прибутку, вона лишається в економіці. Більшість користувачів хмельницького виробника органічної косметики, розповів Вадим Пилипчук, українці. Знають цей бренд також в Австрії, Великобританії, Ізраїлі, Канаді, Польщі, США, Тайвані та Франції. Співвласник компанії Павло Олейник показує один із косметичних продуктів – антицелюлітний бандаж. Його ми розробили близько 4-5 років назад. Він тоді був досить унікальний. Зараз його трошки почали повторювати, але майже 5 років ми були з ним фактично одні. У руках Вадима Пилипчука – пудра з СПФ-захистом. Її підприємець називає цьогорічною новинкою на українському ринку за складом і упаковкою. Там знаходиться СПФ-пудра, тут от таким чином знаходиться пензлик. Якщо це перевернути, пудра якраз відповідно на одне використання, там півграма, попадає на пензлик, через нього просічується і наноситься на обличчя. Через повномасштабне російське вторгнення, каже Вадим Пилипчук, працювати стало важче. Складності в першу чергу пов'язані з ланцюгами постачання. Своєю роботою, розповів підприємець, хочуть наблизити перемогу України і зміцнити її незалежність. Перш за все, наш внесок в незалежність зараз в цей час – це підтримка Збройних сил України. Понад 10 мільйонів ми вже задонатили у виді касок, плит, тепловізорів, мавіків і так далі. Також є продукт, який ми, власне, розробили, виробляємо – це хімічні термогрілки, які зігрівають наших захисників. За словами Вадима Пилипчука, компанія продовжить працювати і допомагати ЗСУ. Ми дуже щасливі, що ми маємо ресурс, що ми маємо бізнес, якісь компетенції, тобто ми вкладаємо і гроші, і свої компетенції виробничі, компетенції логістичні, якби все, що можемо, щоб долучитись до перемоги. Ярослав Антушевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.